були хороші моменти і не дуже, але в цілому, я думаю, що непогана була по інтенсивності гра. До кінця грали, до останньої хвилини і забили гол. Формуємо характер, нам це потрібно. Якщо розділити гру на два тайми, який більше був кращий у виконанні? Мені і перший, і другий сподобався. Просто перший був більш цілісніший, а в другому таймі ми перші 15 хвилин, таке враження було, що трошки не зловили темп. Вже коли трішки получили, скажімо так, то хлопці молодці, підвищили темп власної гри і створили хороші моменти. Звичайно, могли і пропустити, але могли ще й забити. Маємо другий гол з кутового на зборах. Цього разу вже можна сказати, що це напрацювання. Хороші подачі, хороші вбігання. Що я можу сказати? Гру Марко оцініть, будь ласка. Ми хочемо ще від нього, ми з ним спілкуємося, у нього є якість, але інтенсивність гри, ми ще хочемо його підвищити. А в цілому непогано. Забив гол, це для нього важливо, для нападника.